На продовження інформаційного блоку актуальне інтерв'ю. Сьогодні говоримо про Червону книгу Дніпропетровської області. Гості нашої студії – Антон Кумановський, заступник голови обласної ради по виконавчому апарату, начальник управління з питань використання природних ресурсів, та Віктор Бригадиренко, кандидат біологічних наук, доцент Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Отже, мої вам вітання, шановні панове. Перше, мабуть, питання. Давайте спочатку. Мабуть, школяр першого класу розуміє, що в країні є загальна національна книга, червона книга, куди все це заноситься. Але чи топова є практика того, що існує в кожному регіоні, а можливо, не в кожному регіоні, своя червона книга? Червона книга Дніпропетровської області, останнє її видання було затверджено у 2011 році. Тож майже вже 10 років пройшло з останнього його фактично такого публічного видання. Я хочу лише зазначити, що ми продовжуємо системно працювати з науками, з їхніми рекомендаціями, враховуючи, що ви всі бачите ці надзвичайні фактично зміни клімату, які відбуваються. І нам необхідно постійно не тільки тримати руку на пульсі, але разом з науковцями будемо чекати від них якихось рекомендацій щодо дій. Бо все, що твориться у цьому світі, включаючи і ці жахливі події там з епідеміями, це все плід нашої спільної людської діяльності. І якщо ми не будемо їх відслідковувати, якщо ми не будемо виробляти нашу позицію, наші механізми ефективні, як на це реагувати, то ми дуже багато речей і здоров'я нашого можемо лишитися, і дуже великі загрози під нами стоять. Бо червона книга – це, знаєте, як невеличкий шматок тої величезної екологічної роботи, які роблять і науковці, які ми, як влада, реагуємо. Наступне запитання до вас, Антон, в контексті того, що найближчим часом може з'явитися червона книга нова національного гатунку, так? Але ми розуміємо, що за нею має з'явитися і Червона книга Дніпропетровщини. Який процес затвердження? Дуже цікавить, як формують цю червону книгу, хто приймає участь і за ким остаточне слово? Ну, я б сказав, що це процеси, вони паралельні, це не результат один одного, а це паралельні процеси. І фактично ми зараз домовились зрушити цей процес, щоб почати у осінньо-літній період зафіксувати ті підбиті підсумки тих напрацювань, які є, і вже через відповідний департамент обласної державної адміністрації систематизувати ці результати разом з науковцями. І можливо, якщо в нас все вдасться, ми якісно зробимо цю роботу з вченими, то на осінні чи на зимові сесії обласної ради ми зможемо нашим депутатам надати цю інформацію. Я впевнений, що вони з великою цікавістю розглянуть, подивляться на ці тварини, на цих рослин, яких там 400 рослин, близько 420 і близько 450 тварин. Я ще хотів би сказати, що ми хотіли б трішки відходити від практики тільки письмового видання. Бо всі ж ми розуміємо, живемо у 21 столітті, да, і найперше наше завдання буде через популяризацію цих процесів, чи у Вікіпедії, чи на окремому інтернет-ресурсі. Але такі плани є. Ми хотіли би, щоб до нас найбільше залучилась би громадськість. І, можливо, там у якихось пошуках, у літніх таборах наші дітлахи, наші студенти теж зацікавились нашою багатою дніпропетровською флорою та фауною, долучалися до цього процесу. Можливо, вони щось знайдуть, що не знайшли вчені, і тоді було б і цікаво, і відповідно з результатом зі своїм якогось там комахою чи твариною потрапити до Червоної книги Дніпропетровської області. Тому ми всіх
Запрошуємо. У нас створена така невеличка там платформа громадська, захисники природи. Можна нас знайти там у публічних там аккаунтах, у соціальних мережах, і всіх запрошуємо долучатися. І долучитися до процесу. Пане Вікторе, ви вчений. Я розумію, що більшість сторінок навіть на пам'ять знаєте там певні види, да? Але розумію, що за 10 років, принаймні, якісь види зникли, якісь потрібно додавати. У відсотках, наскільки має змінитися ця книга? Орієнтовно в 1,5 рази треба розширювати видовий склад, але безумовно це буде працювати відповідна комісія. Жоден один вчений не може приймати таке рішення. Коли ми видавали ці книги, то там можете поглянути на другій сторінці, там склад редколегії, там провідні фахівці України, там не тільки наша дніпропетровська наука знаходиться. Надзвичайно важливо пам'ятати, що охороняти вид як сторінку Червоної книги неможливо. У нас 3,2 мільйони гектарів. І жодний фахівець не може пройти ногами всі ці гектари і знайти ці види. У нас є армія добровольців, декілька сотень тисяч учнів, які навчаються у школах, і треба використовувати ці можливості, їх можна привчати до... Це буде перший щабель безперервної екологічної освіти. У більшості країн світу, в Євросоюзі, в Штатах, там же функціонує безперервна екологічна освіта. У нас, на жаль, більшість ВНЗ, більшість школ, вже ліцеїв повиключали екологію з навчальних планів. Не треба, у нас немає ніяких проблем з екологією. Навіщо нам її вчати? У нас все добре, да. Це гостре питання. Охороняти довкілля силами лише обласної ради, лише обласної адміністрації та там якихось десятка-двох десятків вчених – це неможливо. Коли 3 мільйони 200 тисяч людей у нас в області смітять, забруднюють, кидають, засмічують, а 10 людей будуть вивчати і охороняти від 3 мільйонів, це нерозумно просто. Нам треба розуміти, що якщо не я, то хто? Дивіться, охорона навколишнього середовища – це ще й кримінальна відповідальність, да, для тих, хто порушує. Чи, на ваш взгляд, слід, скажімо так, кримінальний кодекс змінити, посилити відповідальність тих, хто, наприклад, знищив той чи інший, або зробив все для того, аби цього виду не стало? Звичайно, це там посилення відповідальності, збільшення там покарання за там вирубку незаконно зелених насаджень чи там за сміття, звичайно, банальне сміття на березі річок чи там у лісосмугах. Бо я, як звичайний мешканець області, там дуже багато там подорожую чи на велосипеді, чи там на каяках. Я бачу ті страшні наслідки, до яких привела наша фактична людська діяльність. І тут питання не вирішити виключно там посиленням відповідальності. Тут, як казав колега, екологічна освіта, екологічна грамотність. Бо якщо ми кожен буде відповідати за свої дії, кожен, коли буде їхати на природу, буде за собою убирати, буде за собою слідкувати, а більше того, там слідкувати за своїми сусідами, як це прийнято в Європі, але наша ментальність це поки що цього не приймає. І разом з ефективним діючим інструментом покарання, тоді ми покращимо ті умови, в яких ми живемо. Бо ми живемо в найбільш антропогенній області України. У нас найбільше навантаження промислових викидів, найбільше навантаження побутових відходів, найбільше населення зараз України. І тому ті всі береги річок, чи лісосмуги, чи ліси засмічені, вони ж засмічені не інопланетянами. Не сьогодні, да, і не вчора, і на жаль. І іншими якимось народами, вони засмічені нами. І це наша спільна робота, тому я звертаюся завжди до представників масової інформації, до громадських активістів, до будь-кого, що хлопці, не приїде там президент з Києва, чи не приїде там депутат до обласної ради убирати у вас там у селі на березі Ставка чи в річки. Це ваша спільна робота разом з місцевою громадою. Добре, всіх завжди цікавить кошторис, скажімо так. Цей проєкт має фінансову підтримку і в яких обсягах?
Скажу відверто, для керівництва нашої області перше питання – це там дороги, будування школи, садики, садочків. І тому екологічні питання ще не на перших щаблях, але ми з науковцями дуже тісно працюємо, щоб це питання було на перших щаблях і взагалі там від там, формулювань, які вони нам нададуть, вже будемо виходити на якийсь результат по кошторису. Не можу зараз чітко відповісти. Ми чекаємо ці пропозиції фактично від науковців. Пропоную тоді поринути у різновиди, скажімо так, флори і фауни. Що саме рідкісне на теренах Дніпропетровщини, а в інших регіонах такого немає? Є такі приклади? Є такі приклади. У нас в Дніпропетровській області близько 200 видів, які занесені до світового червоного списку рослин та тварин відповідно. У нас близько 300 видів, які занесені до Червоної книги України. Є види, які знайдені, наприклад, у трьох популяціях. Одна популяція – Середня Азія, інша – Чорноморський заповідник, третя популяція – Болоховський ліман, Павлоградський район. Турун, який зустрічається у всьому світі, лише тут. Є метелик, який в нас живе на півдні від Дніпропетровська, одна популяція, друга популяція – Крим, третя популяція – Туреччина. Все, ніде в світі він не трапляється. Це лише приклади серед комах, але надзвичайно багато в нас тих видів, які на території України знайдені в 4-5 популяціях. Треба звернути увагу на чисельність цих популяцій. Треба, щоб ці популяції були об'єднані екологічними коридорами, щоб по ним мігрував генетичний матеріал, насіння рослин або якісь там пропагативні стадії, якісь там яйця чи там імаго якихось комах, чи якихось там птахи мігрували. Ці екологічні коридори – це інший бік проблеми Червоної книги, це екологічна мережа. Ми зараз знаходимося на найпримітивнішому етапі розвитку природоохоронної роботи. Якщо в більшості європейських країн 8-10% зарезервованих та в природно-заповідного фонду, території природно-заповідного фонду – це стандарт, а для там, розвинених країн – це 15%. У Дніпропетровській області – 2,93%. Майже 3% у нас. Це вже ну, коментарів ніяких не треба. Щонайменше в три рази. Щонайменше в три рази треба збільшувати. Я хотів би дві тези прокоментувати щодо цих цифр. Так, дійсно, зараз територія природно-заповідного фонду Дніпропетровської області – це лише там 3%. У нас зараз так стає питання, що дуже багато місцевих громад, які фактично зараз там отримують велику автономію, це об'єднані територіальні громади, вони потребують для того, щоб створити об'єкт природно-заповідного фонду чи національного значення, чи місцевого значення, які може собі дозволити створити Дніпропетровська обласна рада, необхідне погодження місцевої громади. А у місцевої громади є така проблематика, що хтось в них хоче цю землю забрати, бо вони фактично не зможуть її розпоряджатися. І тому ми зараз з місцевими громадами працюємо з цього питання, що хлопці, ну давайте все ж таки виходити на європейський якийсь рівень, на 5, на 7, 8% нам тільки сниться, але було принаймні 5. Да, принаймні 5 було б дуже непогано. А розуміння в стінах облради є? Є розуміння, є підтримка депутатів, є підтримка голови Дніпропетровської обласної ради. Ви знаєте, як він каже, ми дуже багато робимо, але не всі знають, що ми багато робимо з цього питання. Тому давайте, хлопці, щось створили ось нову там комісію щодо вивчення стану водного басейну річки Дніпро. У нас вже давно працює центр екологічного моніторингу, і на сайті обласної ради є фіксуються показники забрудненості повітря. Є успіхи. Ще вони, звичайно, потребують інших великих успіхів, але ми у цьому питанні не зупиняємося. У нас так от зараз у області зі зміною клімату, і це, по-перше, наголошують вчені, хоча ми всі звичайні люди це дуже сильно відчуваємо, ми бачимо по тої зими, яка прийшла, дуже зміщується акцент і до нас приходить дуже багато нових видів. Вчені знають це давно, вони фіксують, але, наприклад, звичайні мисливці мені недавно скидували фотографію шакала.
до нас там, це не його звичайний ареал, але вони вже прийшли до нас з Середньої Азії, це щось середнє між там вовком і лисицею, але вони з'явилися. Да. Якщо там вчені кажуть, що там дуже багато земноводних зміїв приходять, павуків, там же ж взагалі жах, що з цим робити. Ну, хочу подякувати вам за те, що знайшли змогу і завітали до нас. Розумію, що розмова непроста, потребує більше часу, але пропоную час від часу повертатися до цієї теми. І, можливо, наприкінці року в цій студії у нас з'явиться новий примірник червоної книги. Сподіваємось на це. Дніпропетровщини. Дякую, що знайшли змогу. Глядачам нагадаю, наші гості сьогодні Антон Кумановський та Віктор Бригадиренко говорили про Червону книгу Дніпропетровської області. Я ж з вами прощаюся. Пильнуйте себе і до зустрічі на 9-му.